З майже двогодинною затримкою розпочався у Сумах матч чемпіонату України з футболу серед команд групи Б першої ліги. У ньому сумська Вікторія, яка посідає друге місце у турнірці, приймала Кремінь з Кременчука, який йшов останнім. У попередньому турі підопічні Анатолія Безсмертного, вони на цей матч вийшли у синіх футболках, в гостях поступились 0-2 запорізькому Металургу. Клуб з Кременчука, вони грали сьогодні у білій формі, натомість вдома розписав суху нічию з Діназом. Щодо матчів чемпіонату сезону 2023-2024, сумчани програли 2 матчі з 11. 5 поєдинків Вікторія виграла і 4 зіграла в нічию. Кремінь виграв 2 матчі, 2 зіграв в нічию і у 7 зазнав поразки. У цьому матчі рахунок змінився на 27-й хвилині, коли атака сумчан завершилась голом Вадима Шавріна. Про цей гол після гри він скаже так. Це була перемога. Дуже радий, що вдалося забити перший гол в цій грі. У першому таймі голів команди більше не забивали, а після свистка на перерву вони пішли в укриття. У Сумах була оголошена повітряна тривога. У другій половині гри рахунок на табло мінявся ще 2 рази. Відзначився Антон Байдел та Олексій Савченко. Обидва рази футболісти Вікторії відзначились з точки. У підсумку 3-0 на користь команди з міста Суми. Вікторія з 22 очками продовжує отримувати другу позицію у турнірній таблиці групи Б. Кремінь з 8 залишається на 10-му місці. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.